Іван-чай – дивна рослина. Дивна тим, що називається іван-чаєм. В Україні правильно назвали – іван-чай. Тому що ця рослина має чоловіче біополе. І ледь похолодало. Всі комахи і птахи ховаються до іван-чаю. Іван-чай – дивна рослина ще й тим, що тут містяться речовини і дубильні, і сльози. Спробуйте, щоб сліз і дуби змішав якийсь вчений або лаборант в одній колбі. Такого не виходить. А ось тут, у цій рослині, Бог так скомпонував цю рослину, що тут все є. Вона і закріплююча, вона і пом'якшувальна, вона і кровоспинна, і вона знеболююча, і вона заспокоює нервову систему, і вона дарує гарний сон, і лікує навіть неврастенію. Насамперед про іван-чай дізналась народна медицина. Але це дуже було давно, тисячі-тисячі років. Тільки з'явилася ця рослина на землі, і вже почали травознаї або народні цілителі почали використовувати цю рослину. І побачили, як же вона добре лікує шлунок, коли запалення є, коли біль у шлунку, коли виразки, ерозії, або виразки в шлунку, або виразки 12-палої кишки. Або ще гірше, коли виникають ентероколіти, коли кишківник запалений і проноси. Ось тут іван-чай своїми дубильними речовинами, які містяться у листях іван-чаю, допомагає усунути проноси, вилікувати ентероколіт, вилікувати виразки, бо рослина загоює рани, загоює виразки, шлунок лікує, налагоджує функцію кишківника, усуває запальні процеси. Одним словом, все те, що треба. Але окрім того, що має дубильні речовини, має сліз. Тобто добре діє, обволікаючи на слизові оболонки від ротової порожнини і до самого кишківника. Таке, бачите, такий хімічний склад. Тільки Бог мог таке створити. А для того, щоб лікувати неврастенію, беруть квіти, квіточки беруть ось так. Обшморгують їх, взяли квіти, столову ложку, звечора в склянку поклали, залили окропом і поставили на підвіконня. Нехай настоїться до ранку. А вранці просидили і випили той чай. Можна впродовж дня по чверті склянки 4 рази приймати, для того, щоб дія була продовжена, щоб спокій був, щоб нервова система не страждала від якихось проблем, від якихось негараздів, від болю, від захворювань. Нервова система буде міцною. Знімає головний біль. Заспокоює нервову систему. А ще ж ті, в кого болить голова, та вони ж спати не можуть, та вони якісь збуджені. Голова болить, спати не може. Наступає безсоння, довготривале, вибиває людину, як кажуть, із колії життя. Ось тоді іван-чай і п'ють, щоб і сон був гарний, щоб вночі відпочила людина, а вранці встала працездатною, готовою виконувати будь-яку роботу і навіть творити добро. І бути щасливою. Смачнючий чай вміли готувати наші предки. Брали вони не квіти, ні. Беруть уже листочки. Обривають їх ці листочки, зривають, але щоб вони були зелені, щоб вони були чистенькі. І саме зривати треба в ту пору, коли цвіте іван-чай. Вони мають силу велику. І тоді починаємо ферментувати. Беремо ці листочки, кладемо десь на сонечко. Закриваємо простирадлом, нехай вони прив'януть. А коли прив'янули, то тоді скручуємо їх, робимо такі, знаєте, трубочки і кладемо їх на ферментацію. Нехай вони вистоюються в ящику, посудині якійсь, нехай вистоюються, допоки не потемніють, не зміниться колір і допоки не почнуть вони набирати приємний аромат. Висушили швиденько. І тоді вже можемо користуватися як чаєм. Це вже заварка для того, щоб пити чай і не хворіти. Ви знаєте, як багато іноземців приїздили до нас, щоб пити той чай. Особливо ті вельможі, в яких дуже боліла голова. Ті маленькі судинки, які були запалені, кров не циркулювала нормально, до мозку не доходила, біль була така, що розпирала голову кілька днів підряд. Кажуть, мігрені мучать, то тоді пили іван-чай і відступав головний біль. Запалення судин
проходило, циркуляція крові налагоджилась, і голова не боліла. Тому і їхали із-за кордону по цей чай. А ще, знаєте, сила Іван-чая в тому, що він лікує хвороби такі, які важко було вилікувати, а це саме венеричні захворювання. І хоч офіційній медицині під силу залікувати, і тепер дуже багато є препаратів таких, які допомагають таким людям. Але ж раніше не було такого. І Іван-чай застосовували для лікування сифіліса, для лікування гонореї. Назва його вказує, що він діє добре на чоловіків, тобто усуває запальні процеси чоловічої статевої системи і підсилює функції статевих залоз, щоб чоловік був дійсно таким Іваном на коні, люблячим чоловіком, коханим чоловіком. Жінки також знають цю рослину, тому що вона припиняє кровотечі. Вгамувати кровотечі, розсмоктати пухлини – це під силу Іван-чаю. В зеленій планеті ми користуємося, як ви бачите, Іван-чаєм, тому що, ви ж бачите, яке поле до наших послуг для чаю – збирати листочки, для ліків, для того, щоб нервова система була спокійна, заспокоювати нервову систему, збирають квіти. Тоді впродовж усього року, аж до наступного цвітіння Іван-чаю, ви будете здорові, чоловіки сильні, а жінки щасливі. Бажаю вам здоров'я, наснаги, добра і любові до Бога і до всього живого на землі. Любіть природу, вона вам допоможе бути здоровими і щасливими.